У звільнених від терористів містах та районах знову транслюються українські телеканали, а кабельні оператори на захоплених територіях чекають українську армію. Сьогодні ми отримуємо все чаще письма від цих кабельних операторів, які вже зарані нам говорять, що да, сьогодні у нас сложилась ситуація така, що ми тут знаходимося під дулом і вынуждены, но як тільки буде освобождена територія, ми гарантуємо в течение там суток перейти сразу же на українські канали. Проте, зазначають Нацраді з питань телебачення та радіомовлення, з кожним кабельним оператором на Сході спілкуватимуться особисто, аби зрозуміти, сам він вимикав українські телеканали і вмикав заборонені російські, чи його змусили. А за тим, аби заборонені канали більше не транслювалися, слідкуватимуть міліціонери. В случае обнаружения вещания кабельных каналов мы будем информировать Национальный совет отделить радиовещания о лишении лицензии данных телеканалов, а также о необходимости оштрафовать и в дальнейшем конфисковать оборудование данного кабельного оператора. Зменшити вплив російської пропаганди планують і в інтернеті. Для цього хочуть застосувати іноземний досвід. Сьогодні ведеться напряженная работа в двух плоскостях, в правовой плоскости и в технической плоскости, для того, чтобы мы могли, по примеру, лучшему примеру Израиля, Америки, Китая, виключати ті сайти, які несуть зло нашим людям. Антон Геращенко каже, нам конче необхідно активно захищатися в інформаційному полі. Поки що, за словами радника міністра внутрішніх справ, інформаційна безпека в Україні не в найкращому стані.